заправити літаки для того, щоб тренувальні сльози здійснювати. Тому сьогодні насправді треба максимально жертвувати на нашу армію, а те, що ризик війни реальної на території України є дійсно високий, і це оцінюють всі міжнародні структури, про те, що сьогодні є велика загроза, в першу чергу вторгнення Південно-Східну Україну, а ми, Івано-Франківщина, Івано-Франківськ є глибоким тилом української держави. Тому звісно, що дуже сильно Україна розраховує, що власне Івано-Франківськ, взагалі величина, буде тим осердям допомоги великій Україні, тому дуже важливо, щоб ми були готові. А я би хотів би вас попросити, щоб ви, от, власне, те, що ви казали, черевики, це підготували на ім'я міського голови, на ім'я народних депутатів, в тому числі на моє ім'я, щоб ми всі спільно попрацювали над тим, щоб забезпечити сьогодні необхідним з військовим спорядженням. Також хотів би звертатися до всіх наших громадян міста Івано-Франківська про те, що сьогодні потрібно зголошити, бути добровольцем, як би не було, але все-таки формування Національної гвардії і війська відбувається. І той план 20 тисяч Національної гвардії, 20 тисяч війська сьогодні є поставлений, він повинен бути виконаний. Зрештою, я знову ж таки сказав, ситуація критична і в будь-який момент може бути позачергове засідання Верховної Ради і введений військовий стан.